Всім привіт! Сьогодні коротко розглянемо дистанційний вимикач DRC-4 Line. Як зрозуміло з назви, він на 4 канали, тобто можна підключити 4 різні джерела світла. Посилання залишу в описі. В комплекті реле, пульт та батарейка для пульта. Пульт працює від батарейки 23А. Підключається вимикач дуже просто. Ось ці два дроти живлення. І далі чорний-зелений, чорний-синій, чорний-білий, чорний-жовтий, сюди підключаємо джерела світла. Схема намальована на корпусі. Ось цей білий дріт – це антена, тобто керується реле через радіосигнал. Дальність передачі сигналу приблизно 30 метрів. Стіни можуть трохи зменшувати цю відстань. По характеристикам – максимальне навантаження 1000 Вт. Звісно, максимальне підключати не варто. При підключенні енергозберігаючих ламп не більше 200 Вт і не більше 6 штук. Всередині ось така плата. Стоять 4 електромагнітних реле на 10 ампер. Майже рівно припаяні. Що ж, підключив і подивимось, як працює. Можна вмикати і вимикати кожен канал окремо. І також є кнопка «Ввімкнути все» і «Вимкнути все». Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Посилання на реле в описі до відео. Нехай щастить!